бачу. Там дві коробочки, подивися. Як ти ставишся до ідеї бать Беху? Ніяк. Галя балована. ППО, бляха-муха, пальне, танки, буратіни. А це, бля, мотлах, нахуй він нам срався. Буратіна! Там... Внимание к бою! Буратіна йде. Хлопці, сокотіться від труби. Вистріл! Трогает, сука, пи***сы, блядь! Замена ракеты, блядь! Ну ты, сука! Не кричи. Новая ракета есть, похоже. Да, не в камеру.